Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Уже декілька місяців медичні працівники районних лікарень області не отримують заробітної плати. Заборгованість – 88 мільйонів гривень. Жителі Козівського району стверджують, що діяльність підприємства «Радехівський цукор» може призвести до екологічного лиха. Дмитро Щебетюк, член української параолімпійської збірної зі стрільби з луку та чемпіон України з плавання, об'їхав автостопом дві країни на інвалідному візку. На театральному майдані Тернополя запалили головну новорічну ялинку міста і освятили різдвяну шопку. Уже декілька місяців медичні працівники районних лікарень області не отримують заробітної плати. На сьогодні заборгованість – 88 мільйонів гривень. В багатьох районних лікувальних закладах області склалася критична ситуація з виплати заробітних плат медикам. Найбільша заборгованість, одна з найбільших, в Заліщицькому районі, Чортківський район, Підволочеський район. Хочу сказати, що ми очікуємо до кінця бюджетного періоду, ще дуже сподіваємося на додаткові кошти медичної субвенції, котрі дозволять нам закрити заборгованість по заробітній платі і по виплатах працівників медичної галузі. Щоб привернути увагу до проблеми, працівники системи охорони здоров'я у Підволочиську вдалися до радикальних методів блокування дороги. Мабуть, слід очікувати ще загострення такої ситуації, бо люди просто зневірилися, підходить кінець фінансового року, а заробітної плати немає. Ну а при такій ситуації, коли цих 3200 про наших стінах, то звичайно, що працівники охорони здоров'я знаходяться в такому критичному стані. І планується на завтра приїхати працівники номерної лікарні з Залісті, з Борівського району. В них також 3 місяці заборгованість по заробітній платі. Таку ситуацію, за словами головного лікаря Підволочиської центральної районної лікарні Петра Маховського, частково спровокували неузгоджені дії між лікувальними закладами та об'єднаними територіальними громадами. Закриваємо ми заборгованість із додаткової медичної субвенції, яка була виділена 2 мільйони 139,8 тисяч гривень. Ми закриваємо вересень, жовтень і 80% листопада місяця. Залишається наш грудень місяць, ну і 20% ще листопада. Якщо ще говорити оздоровчі, які ми повинні ще оплачувати, то десь приблизно нам ще потрібно додатково більше 3 мільйонів гривень коштів. Прозово ми збиралися, ми говорили і голова районної ради, і голова районної державної адміністрації, і наради, і з головами ОТГ, для того, щоб вони нам помогли. Ну, не всі, як кажуть, хочуть йти нам на зустріч і для того, щоб ми вивільняли це економічне становище. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. У Тернополі знову зареєстрували спалахи кору. Занедужали 5 дітей, які навчаються у 13-й та 24-й загальноосвітніх школах міста. Медики констатують передепідеміологічну ситуацію. Нагадаю, з початку грудня в області на кір захворіло більше 90 осіб, переважно діти. 4 дітей навчаються в одній школі, і дитина з 24-ї школи, вона проживає в одному під'їзді з одним із хворих. Дітки знаходяться на амбулаторному лікуванні, перебіг легкий та середньої важкості. В організованих колективах введені обмежувальні протиепідемічні заходи, тобто встановлені межі вогнища, визначено коло контактних осіб, дітей, дорослих, за контактними встановлене медичне спостереження, тобто контактні під наглядом медиків. У центрі Тернополя трапилося ДТП. Водій автомобіля Toyota Camry на пішохідному переході збив школярку. Наразі деталі аварії з'ясовують слідчі. З подробицями Богдана Сарабун. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на вулиці Руській поблизу Євроринку о 8 годині 16 хвилин. Водій іномарки невчасно зупинився і допустив наїзд на 15-річну школярку, яка вийшла на пішохідний перехід. У соцмережах люди поширюють інформацію, що за кермом автомобіля був працівник прокуратури. О 8 годині 16 хвилин на спецлінію 102 надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Руській. Патрульні виїхали на місце події. З'ясувалося, що водій Toyota Camry на пішохідному переході збив
19-річну дівчину. Патрульні здійснили охорону місця події і зараз усі обставини і деталі ДТП встановлюють слідчі. Огляд підлітка здійснювали в обласній дитячій лікарні. Медики кажуть, серйозних травм не було, тому школярку не госпіталізували. Вранці звернулася дитина, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, була оглянута черговим ортопед-травматологом, дообстежена, надана відповідна допомога і дитина скерована на амбулаторне лікування за місцем проживання. Наразі усі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Машину з місця аварії евакуатором забрали на штрафмайданчик. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Тернопільська міська рада поставила на паузу підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті, оскільки чекають на пасажирів, які ще не подали заявки на оформлення соціальної картки тернополянина. Усі громадяни, які до 16 листопада включно подали заявку на виготовлення електронного проїзного квитка, можуть його отримати за місцем заповнення анкети. Станом на 15 грудня понад 57 тисяч мешканців Тернополя подали заявки на отримання персоніфікованого електронного квитка соціальної картки тернополянина. Нагадаю, учні та студенти можуть заповнити анкету на отримання картки в усіх навчальних закладах міста. Також можна заповнити онлайн-форму на сайті «Файна карта», повідомляють у Тернопільській міській раді. На території Тернопільської області є 9 підприємств, які, за оцінками фахівців, потенційно загрожують довкіллю. Товариство з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор», що в Козівському районі, у цьому списку наразі немає. Однак місцеві жителі стверджують, що його діяльність може призвести до екологічного лиха. У соцмережах козівчани скаржаться на місцевий цукровий завод. Мовляв, підприємство не має нормального водовідведення і це може призвести до екологічного лиха. Разом з інспекторами з охорони навколишнього природнього середовища Тернопільської області ми побували на цьому заводі. Однак представник товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» поспішив заспокоїти. Думаю, що екологічної небезпеки тут немає ніякої. Просто сніги розтаяли і стекли в рови, і все. Вхід ідуть аргументи. Мовляв, отримали занедбане підприємство, яке протягом двох попередніх років взагалі не працювало. Тож, якщо якісь проблеми і є, намагаємося поетапно усувати їх, переконує головний інженер Володимир Федоришин. З'ясувати правду взялися екологічні інспектори, які відбирають стічні води для лабораторних досліджень. Остаточні висновки обіцяють оприлюднити, як тільки будуть готові результати. Але основну версію цукроварів заперечують. Однозначно, це не є причина того, що росте на сніг, тому що снігу не було великої кількості. Напевно, це пов'язано з виробничою діяльності і якоюсь з якоюсь ситуацією нестандартною, яка відбулася на підприємстві. Не на камеру козівчани кажуть, підприємство дає робочі місця, але не дотримується вимог природоохоронного законодавства. До слова, контролюючими повноваженнями у нас наділені, зокрема, органи місцевого самоврядування. Треба віддати належне, його представники були з нами максимально відверті. Та щось в них там не так пішло. Чи десь забило якийсь канал. Не готовий сказати вам точно, що там було. Ми виїжджали, просто бачили, і вони ліквідували цю поломку і зараз процес працює так, як має бути. Кожен в свій захист говорить то, що хоче говорити. Було в них мало таке місце, але воно вже все виправлене. І вони пообіцяли, що більше таких технічних неполадок у них не виникне. Результати лабораторних досліджень ми повідомимо вам у наступних випусках. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Дмитро Щебетюк, член української параолімпійської збірної зі стрільби з луку та чемпіон України з плавання, об'їхав автостопом дві країни на інвалідному візку. Подорожував сам упродовж 19 днів. Про свої пригоди у дорозі мандрівник розповів тернополянам. Автостоп – це неймовірна концентрація добра. Такий висновок Дмитро зробив, об'їхавши дві країни. Розповідає, гроші майже не витратив. Випадкові попутники підвозили охоче. На ночівлю зупинявся у людей, з якими знайомився у соцмережах. Мандрівник переконаний, що подорожувати автостопом людині на інвалідному візку простіше, аніж на своїх двох. Так, на колясці важко подорожувати автостопом самому чи ні?
Ну, і це спірне питання, насправді, оскільки навряд чи би тих, хто там сам ходить, там викинув, що де пішки. Я, в принципі, теж міг дійти пішки, але мене оба підвезли до самого під'їзду. І це було дуже приємно. На зустрічі з мандрівником прийшли кілька десятків тернополян. Наталя дуже любить подорожувати. Відвідала більше 10 країн, однак на автостоп ніколи не наважувалась, тому пригоди Дмитра її зацікавили. Як тільки дізналась про цю подію, знала, що хочу сюди пройти, тому що абсолютно це дуже унікально. І я, в принципі, я сама люблю подорожувати, ніколи не наважувалась на автостоп. А тут людина на інвалідному візку і подорожує, і от бачите, як він позитивно про це все розповідає, приємно слухати, дуже багато позитивних емоцій. Тернополянка Оля багато чула про відомого в Україні мандрівника з особливими потребами Дмитра Щебетюка. Історія цієї людини дівчину вразила. Мені стало цікаво, тому що людина дуже неординарна. Я неодноразово чула відгуки про цю людину. Він же ж з Кам'янець-Подільського, і він також до цього часу був в Тернополі. Я чула про нього декілька разів. Мені стало просто цікаво, от як людина з особливими потребами, людина на візку, як вона з такими речами справляється насправді, як вона пристосовується. Дмитро також є членом громадської ініціативи «Доступно.ua». Під час своїх подорожей він перевіряє, наскільки кожне місто України облаштоване для людей з особливими потребами. Соломія Струз, Василь Панчук, Вісті ТТБ. У рамках другого всеукраїнського форуму «Кінохвиля» у Тернополі на маршрут вийшов ексклюзивний тролейбус. Всередині розмістили фотогалерею з історією кіно. Ззовні тролейбус оформили кінострічкою. Історія кіно, українські трейлери і фото з фільмів, які знімали у Тернополі. Відтепер містом їздитиме кінотролейбус, який згодом стане майданчиком для зйомок нових стрічок. Популяризувати сучасні українські фільми і вивести Тернопіль на новий рівень у кіноіндустрії. Таку мету поставили перед собою співорганізатори всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Аби кожен тернополянин міг ознайомитися з історією українського кіно і побачити місцевих зірок, координатори «Кінохвилі» разом зі студентами педагогічного університету оформили ексклюзивний кінотролейбус. В даному тролейбусі зовні є фотографії в вигляді кінострічки з тих подій, які відбулися протягом року у Тернополі. Це, відповідно, буде нагадувати про те, що Тернопіль не стоїть осторонь таких культурних процесів, зокрема кіночних. І це означає, що у нас зараз були такі процеси, значить вони і будуть відбуватися. Крім того, на телевізорі даному будуть транслюватися різноманітні трейлери, будуть транслюватися фрагмент кінострічок, зокрема тих, які знялися в Україні, і тим більше, якщо вони знялися в Тернополі, для того, щоб люди бачили, що Тернопіль є одним із рушієм українського кіновиробництва. Ще однією цікавинкою стане те, що у кінотролейбусі зніматимуть фрагменти сучасних кінофільмів, тому кожен пасажир зможе відчути себе актором і потрапити на великий екран. Один раз у місяць люди, пасажири цього тролейбусу, зможуть стати такими героями кінофільму, який будуть знімати або режисери, або ті люди, котрі є аматорами, але пробують себе в кіно. Нам дуже приємно, що всі починання, які є у Тернополі, підтримує Державне агентство з питань кіно, Національна спілка кінематографістів України, сучасне українське кіно. Першим пасажирам кінотролейбуса така ідея сподобалася. Найбільше це зацікавило молодь, адже вони зможуть потрапити на зйомки справжнього фільму і показати себе. Мені подобається, дуже цікаво. Думаю, що для молоді буде цікаво. Вони мають себе реалізувати. Гарно, цікаво. Наразі кінотролейбус курсуватиме за 3-м і 11-м маршрутами. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. 23-й обласний фестиваль творчості дітей з особливими потребами «Повір у себе» відбувся у Тернополі. У фестивалі взяли участь 400 особливих дітей, які навчаються в інтернатних закладах області, та діти із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. 9 виставок художніх робіт, виконаних руками дітей з особливими потребами, могли оглянути гості фестивалю. Серед них вишиванки, ляльки-мотанки, роботи з бісеру та багато інших яскравих виробів. Свої роботи представила на виставці учениця Чортківського комунального центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Дорога в життя» Катерина Максимович.
Ми з всім центром виготовляли такого снігника. Я дуже сильно люблю робити, мені дуже сильно подобається. І мені здається, що в мене досить гарно виходить. Фестиваль для дітей з особливими потребами «Повір у себе» проводиться в області з 1994 року. Більше 17 тисяч дітей взяли в ньому участь. Цьогоріч свої таланти демонстрували 80 дітей з особливими потребами. Я виступала сьогодні і співала пісню «Україну ненько». Я можу різні, які мені задано, я її заспіваю. Фестиваль «Повір у себе» допомагає дітям з особливими потребами повірити у власні можливості, кажуть організатори. Справа в тому, що в нас діти є з різними нозологіями, і з церебральним паралічем, і є даунятка, і є олігофрени, є багато різних таких дітей, які потребують якраз розвитку дрібної моторики. І от якраз ці роботи, вони дозволяють їм, звичайно, розробляти пальчики і потім готувати дитину до письма, до життя в суспільстві. Дітей не треба відрізняти, які виховуються і навчаються в загальних школах, загальноосвітніх чи спеціалізованих. Це всі є діти, але, можливо, потребують тої чи іншої більшої уваги від нас, зі сторони старших, дорослих. Як подарунок на дітей учасники фестивалю чекали яскраве святкове шоу та виставка-мюзикл. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. На театральному майдані Тернополя священики усіх конфесій освятили різдвяну шопку. Опісля тернопільські пластуни передали Вифлеємський вогонь миру громаді міста і також сьогодні засвітили вогні новорічної ялинки. Сотні тернополян зійшлись на урочисте запалення головної ялинки міста. На театральному майдані передноворічна атмосфера. Люди діляться планами щодо зустрічі Нового року, а юні тернополяни охоче розповідають, які подарунки отримали від Миколая. Старші ж люди кажуть, у святого просили лише здоров'я для своєї родини та миру в Україні. Хочу мирного неба над головою, хочу, щоб прикрутилася ця війна, що там йде. Гинуть діти. Весело святкую всі свята Миколая, Новий рік, Різдво. Дуже подобається ялинка, дуже подобається, гарна. І в нас вдома вже стоїть ялинка теж. Трохи бракує зимової погоди, більше снігу хотілося б, а святкувати будемо в родинному колі з сім'єю. Перше приходить на думку, як пройшов рік, оскільки він вже закінчився і що будемо чекати від наступного року. Найголовніший атрибут Різдва – хрестового шопка. Освятили її представники різних конфесій. І вже традиційно у День Святого Миколая засіяла новорічна ялинка. Зелена красуня висотою 19,5 метрів. Штучна ялинка прикрашає театральний майдан вже сьомий рік поспіль. Оздобили її та центральні вулиці міста патріотичною синьо-жовтою ілюмінацією. І вже семирічно стало, що саме на свято Святого Миколая ми разом з тернополянами запалюємо вогні головної ялинки нашого міста тут, на головному майдані Тернополя. І я дякую сьогодні пластунам, які в черговий раз передали для Тернополя благодатний Вифлеємський вогонь, від якого ми всі разом тут символічно зробили запалення вогнів нашої ялинки. Відкрили на Миколая і файне зимове містечко. До того ж, на театральному майдані за сприятливих умов планують встановити ковзанку. Напередодні святкування пластуни передали тернополянам Вифлеємський вогонь миру. Він палатиме біля міської ради. Запалити від полум'я свічку зможуть усі охочі. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Подарункові пакунки в День Святого Миколая отримали тернопільські родини, в яких проживають діти з обмеженими фізичними можливостями. Впродовж трьох місяців педагоги Центру творчості дітей та юнацтва готували пакунки для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Артур Веретик – один із тих, хто отримав подарунки. Сподобали свої подарунки? Сподобало. Мама хлопця каже, раніше відвідували різноманітні заходи. Тепер такої можливості немає, тож жінка вдячна благодійникам, які не забувають про її дитину. Дуже ми їм вдячні, бо вони гарні подарунки приносять, кожного року не забувають. Ну і від держави деколи, каже, отримаємо. Просто зараз ним тяжко, то ми не дуже йдемо десь чи в Лялькові, чи в Березіль. А там ті роки, як був менший, то ми ходили, каже, на всякі вистави, бо йому то цікаво. Правда, немає, Артурчик? Немає пандуса. О, там нема пандуса в Березілі, нігде немає, і ми не можемо виїхати.
Придбати 85 комплектів подарунків допомогли меценати. Кожну сім'ю йде три подарунки, три великі пакунки. Тут і продукти харчування, і солодкі подарунки, і набори необхідної побутової хімії, і рушники. Одним словом, все те, що треба для сім'ї, для дитини. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. І на завершення про погоду. Найближчими днями на Тернопільщині очікується зниження температури повітря. Сніг, дощ та ожеледь. Про це повідомила завідувач сектору метеорологічних прогнозів обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Завтра очікується хмарна погода, часом невеликий сніг. На дорогах ожеледиться. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. Місцями посилення його до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби по області коливатиметься в межах 1-6 градусів морозу. По місту на цю ніч 3-5 градусів морозу. В день -1, -3. Надалі, 21 грудня, буде хмарно та з проясненнями. Вночі часом невеликий сніг. Вдень істотних опадів не передбачається. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 3-8 градусів морозу. Вдень від -4 до +1. В п'ятницю та у суботу буде хмарно. Часом пройде сніг. На дорогах ожеледиться. Західний вітер 7-12 метрів за секунду. Місцями по області посилюватиметься він до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 22 грудня очікується в межах 1-6 градусів морозу. В день від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. 23 грудня впродовж доби температура повітря коливатиметься від 0 до 5 градусів морозу. 24 грудня місцями невеликий сніг. Температура повітря вночі становитиме 2-7 градусів морозу, в день 0-5. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!